масивності назва Пняку абсолютно нетипова для міського ландшафту Миколаєва. Прогулюючись цією вулицею, ти начебто опиняєшся в минулому. Ці старовинні мури знаходяться в самому центрі Миколаєва та розбавляють архітектуру міста з його широкими та геометрично правильними вулицями. Всьому цьому ми зобов'язані Михайлу Лазареву, командиру Чорноморським флотом, який в середині 30-х років 19-го віку прийняв рішення обнести Адміралтейство, це сучасний завод імені 61-го комунара, защитною стіною із звіснякового каменю. На сьогоднішній день залишилася лише невелика частина цієї стіни. Вона унікальна ще й тим, що це одна з небагатьох споруд середини 19 століття, яка зберіглася в Миколаєві. Місце Інгульського спуску пов'язане з багатьма легендами. При вході на узвіз знаходиться образ Божої Матері, вмонтований в стіну. Це сучасний елемент в оформленні. Однак, за ним стоїть легенда, що якоби в цій ніші, ще з незапам'ятних времен, розполагався аналогічний образ, який тільки в 1917 році прибрали большевики. А наскільки це правда, ми не можемо зараз судити, оскільки розполагаємо тільки свідченнями старожилів. Тобто цей факт ніяк не задокументував. Існує думка, що саме цим узвозом рухалися городяни до переправи через Інгул, де був розташований наплавний міст. Вони хрестилися на вдачу, щоб успішно через нього перейти. Безусловно, ця стіна, вона нуждається в охороненні, защиті. І ми, к сожалению, можемо наблюдати, що в деяких моментах вона сильно пострадала, оскільки миколаївські альпіністи в 90-х, початку 2000-х років практикували тут використовувати цей об'єкт в якості своєї тренувальної бази, що, в общем-то, теж сыграло во многом на цілісність деяких блоків.